Бажаю здоров'я, шановні українці. Протягом всієї доби енергетики працювали, щоб відновити нормальну технічну можливість постачання електрики. Завдяки чому сьогодні аварійних відключень вже значно менше. Станом на вечір у більшості областей, де тривають відключення, діяли саме стабілізаційні погодинні графіки. Аварійні ж відключення застосували більшою мірою на Одещині та в Києві. Важка ситуація з енергопостачанням зберігається загалом в 17 регіонах та столиці – Київщина і Київ. Дуже важко – Одещина, а ще Вінниччина і Тернопільщина. В Херсоні сьогодні відкрили спеціальні пункти – пункти незламності. Перші два буде більше. Поки налагоджується електрика в місті, люди можуть підзарядити телефони, зігрітися, випити чаю, отримати допомогу. Розгорнули там зв'язок, є старлінки тощо. Ми знаємо, що людям дуже складно, бо окупанти зруйнували все перед втечею. Але все підключимо, все ми відновимо. Сьогодні в Києві був віце-президент Єврокомісії Домбровскіс. Говорили з ним, зокрема, про енергетику, також детально обговорили фінансову співпрацю між Україною та Євросоюзом, потреби нашої держави у фінансуванні до кінця року і в наступному році. Очікую в цьому році два транші макрофіну – 2,5 мільярди євро ще в листопаді і 0,5 мільярда євро на початку грудня. Обговорили і нові санкції проти Росії, які можуть бути введені на європейському рівні. Поспілкувався сьогодні зі студентською спільнотою Ірландії, країни, яка дуже принципово нас підтримує, хоча це нейтральна країна у військовому плані. Ірландія все ж міцно захищає європейські цінності і допомагає нам політично і гуманітарно. Я звернувся до ірландців з двома проханнями. Перше – просувати на загальноєвропейському рівні необхідність посилювати санкції проти Росії. Друге – допомагати нам поширювати правду про події в Україні та про російський терор. Також звернувся до учасників безпекового форуму в канадському Галіфаксі. Це один з світових безпекових форумів. Ще раз представив українську формулу миру і запросив Канаду та інших наших партнерів обрати для себе такий компонент формули миру, в якому вони можуть проявити своє лідерство по максимуму. Саме в цьому і є сенс того, як ми викладаємо наші пропозиції щодо відновлення миру. Ми їх розклали на елементи, те, з чого складається російська агресія. І робимо все, щоб знешкодити кожен з цих елементів, і щоб через це знешкодити агресора. Я щодня отримую дуже позитивний фідбек у світі на цей наш підхід. Провідні лідери підтримують українську конструктивність. Я вірю, що нам вдасться реалізувати нашу формулу миру. Наджорстокі бойові дії на Донеччині тривають і досі. Жодних пом'якшень боїв чи передишок не було. Тільки за вчорашню добу відбито близько сотні російських атак в Донецькій області. Всі наші воїни, які тримають позиції на Донбасі, справжні герої. Я хочу сьогодні особливо відзначити прикордонників Харківського і Сумського загонів, які зараз діють саме на Донеччині. Їхні мінометні розрахунки дуже допомагають, не даючи спокою окупантам. Це те, що треба. Хлопці, дякую вам. Також дякую бійцям 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, яка захищає Україну на Бахмутському напрямку. Розумна ініціатива і стійкість – це дві речі, які забезпечують надзвичайно корисні результати. На жодній з ділянок фронту не пасуємо перед ворогом. Всюди відповідаємо, всюди тримаємо позиції. На визначених ділянках готуємо майбутні успіхи. Говорив сьогодні з президентом Туреччини Ердоганом. Подякував за зусилля для продовження нашої експортної зернової ініціативи. Обговорили ще й деталі нашої нової гуманітарної ініціативи «Grain from Ukraine». Сподіваюсь, що Туреччина долучиться до її реалізації. Звичайно, приділили увагу і безпековій співпраці, і ситуації в енергетиці. Завтра у нас буде дуже активний день. І зовсім не вихідний. Очікую новин, можливості для України, і вже готуємо для них відповідний ґрунт. А сьогодні хочу сказати ще одне. Привітати. Привітати усіх сержантів Збройних сил України з їхнім професійним днем. Сьогодні вже багато було сказано теплих слів і в армії, і в суспільстві. Сержанти
Це дійсно ті люди, які забезпечують реальну єдність і взаєморозуміння між командирами і солдатами. Сержантський корпус – це справжня опора армії. Я дякую усім нашим сержантам, які вповні відповідають цим словам. Дякую кожному і кожній, хто зараз служить у наших силах оборони. Дякую усім, хто зробив захист України частиною своєї особистої долі. Слава нашим героям, вічна пам'ять і шана тим, хто віддав своє життя за свободу для українців. Слава Україні!